хотів би підтримати наших комунальників. Знаєте, сьогодні всю ніч ми працювали разом, і я побачив, як вони люблять своє місто, як вони з якою любов'ю вони ставляться до того, щоб прибрати якомога можна швидше. Дороги прибрані, незважаючи на шалений вітер, незважаючи на небезпеку, тому що вночі падали рекламні щити, падали гілки. І от при тому наші мужні, можна сказати, комунальники працювали, щоб утром всі потрапили на роботу, всі могли добратися до своїх домівок з роботи. Дякую всім комунальникам, дякую всім колегам, які працювали на благо.